Дофінансували потреби комунальних установ Ужгорода з бюджету громади за рахунок економії коштів за перший квартал 2024 року. Відповідні рішення затвердили депутати на позачерговій сесії міської ради. За рахунок економії грошей по галузі освіти, там економія газу і в зв'язку з економією коштів з організації благоустрою в частині освітлення, частина перевиконання, пропонується вам перерозподіл провести в межах головних розпорядників коштів. Так, 15 мільйонів гривень піде на комунальні медичні заклади Ужгорода. Ще майже 6 мільйонів – це гроші НСЗУ. Створення кластерного закладу, який передбачає створення спроможної мережі, виникла нагальна потреба у фінансуванні цього процесу по завершенню реформування. Виплати невикористаних відпусток. Це виплати в зв'язку з переведенням у новий заклад. Це також інші виплати, які передбачені чинним законодавством. Загальна сума складає 31 мільйон. На сьогоднішній позачерговій сесії вишукано 15 мільйонів з різних джерел фінансування. Ще 10 мільйонів гривень направили депутати на потреби міського центру комплектування. Фінансові допомоги, значить, для закінчення ремонту центру комплектування, це колишній військовий комісаріат по вулиці Бородіна. Значить, ці роботи проводяться за співфінансування з обласною адміністрацією, тому ми кошти передали саме на обласну адміністрацію, вже вони фінансують ці роботи. В сумі 10 мільйонів гривень. На порядку денному також низка земельних питань, а саме щодо надання дозволів на проведення експертної грошової оцінки земельних ділянок. Це питання на черговій сесії я їх заветував, тому що там були зауваження відділу землекористування. І сьогодні, згідно регламенту закону України про місцеве самоврядування, як сьогодні виніс повторно на розгляд сесії, їх не підтримали, значить вони мною заветовані, рішення не прийняті і рішення скасовані в частині надання цих експертно-грошових оцінок по цих 6 земельних ділянках. Швидко та плідно попрацював депутатський корпус на засіданні позачергової сесії. За годину понад десяток нагальних для громади рішень прийнято.